Жителька Миколаєва влаштувала сміттєзвалище біля свого будинку. Правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у крадіжці. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Корабельному регіоні жителька вулиці Генерала Пополя влаштувала сміттєзвалище на прибудинковій території та території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди. Це Людмила Клименко, пенсіонерка. Живе у будинку на вулиці Генерала Пополя з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. Вечором не роблять ці, як називаються, прийомки. От. А я здаю, та й хліба купляю, і все купляю. Вечором оце я його поскладала, пов'язала. Зараз відвезу і прийду опять буду складати. Я зараз вивозю, я сказала, що я за цей місяць я все вберу. За кілограм картону бабуся отримує 1 гривню, за пластикові пляшки – 3. А що, як у мене? Що, 200, зараз вже більше пенсія мені додали, скільки, навірно, мабуть, 2600, я не пам'ятаю. Ну, в общем, а за газ 2700, що мені робити? Воровати те не піду, от я так грибусь, як можу. Не влаштовує спосіб життя пенсіонерки сусідів. Людмила Плохенко живе тут 29 років. Скаржиться на неприємні запахи від сміття та паразитів. Це все гниє. Всю зиму лежить. Це запах, це щури, величезні таргани бігають, розумієте? Якщо вітер, то все це сміття в нашому полісаднику. Я не знаю, що ще сказати. Біля купи сміття збираються собаки. Онуків випустити на вулицю дуже небезпечно. Тут завжди собаки дикі, тут ціла свора бігає. Ну так, а лично мені на неї вплинути неможливо. Чоловік вже зациклився на чомусь своєму, і він ще вважає, що так буде краще. Єдине, бачу я, це в наглу привезти машину, це все вигрузити і викинути. Так тільки. Сусіди зверталися за допомогою до адміністрації Корабельного району. Минулого року я звернулася до райвиконкому, написала лист депутатській комісії. Приїхала комісія, склали акт з вивезення сміття. Але тоді сміття, звичайно, не так було ще багато. Акт склали і поїхали. Прислали мені листа. На вашу відповідь отримано щось. В принципі, нічого зроблено не було. Ми телефонували на робочий номер Олександра Гвозденка, заступника голови адміністрації Корабельного району. Ніхто не відповів. Тоді наша знімальна група поїхала до адміністрації. Керівництва на місці не було. Дежурний, а значить, тут телебачення в Миколаєві? Інтерв'ю Цуканова і Гвозденка, їх нет на місці обоє. Запитайте, будь ласка, коли вони будуть? Ви можете сказати? А тут, між прочим, подмінний секретарь, вони навіть не знають. А коли ж вони будуть? Не відчитуються, тому я тут подмінний секретарь, я з'явилася тільки з обіду. Ми спробуємо зв'язатися з керівництвом адміністрації Корабельного району 11 квітня. В свою чергу Людмила Клименко пообіцяла прибрати сміття з прибудинкової території до кінця квітня. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. За крадіжки з офісних приміщень оперативники управління карного розшуку затримали раніше судимого миколаївця. У затриманого поліцейські вилучили гроші, ювелірні вироби, ноутбуки, зарядні пристрої до техніки, а також рукавички та викрутки. Зараз перевіряють причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів на території обласного центру, у тому числі з редакції Миколаївського інтернет-видання.
Встановлено, що даний громадянин є мешканцем міста Миколаєва та вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Дана особа була звільнена з місць позбавлення волі влітку минулого року. Слідчими слідчого відділу Заводського відділу поліції порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 та затримано дану особу в порядку статті 208 КПК під процесуальним керівництвом прокуратури області. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі перевіряється причетність даного чоловіка до скоєння аналогічних злочинів на території міста Миколаєва. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь. А я прийду до свого студію нового дня.